Перш за все, хотів би привітати всіх з Днем захисту дітей. Вчора, позавчора пролунали останні дзвоники в наших освітніх закладах. Тому вітаю всіх випускників, вітаю наших діток з закінченням навчального року. Рік, звичайно, був тяжкий, рік складний. Сьогодні День захисту дітей. Бажаю дітям, щоб вони щодня були захищені, тим паче, що зараз у нас в країні йде війна. Тому саме основне – це діти. Ми їх всі любимо, поважаємо, цінуємо. Тому, дітки, зі святом вас, батькам бажаю терпіння, наснаги, успіхів, підтримки своїх дітей. Коротко доповім про стан справ у місті. Роботи по місту продовжуються, йде у нас літній період. Перш за все, хотів би озвучити по питанню водопостачання нашого міста. У нас сьогодні ми знаходимося, наше підприємство «Водгео», скажімо так, на грані фолу. Ми видобуваємо 400 метрів кубічних води щогодини, але води критично не вистачає. Чому не вистачає? Тому що люди займаються поливами. Я розумію, що літній період. Звертаюся до всіх смілян все ж таки економити природні ресурси, економити водопостачання, щоб у нас не виникло критичної ситуації. На сьогоднішній день нам вистачає, але критична ситуація є. Ми щоночі, коли немає розбору води, ми додаємо резервуари, ми закачуємо резервуари, але все ж таки не вистачає. Тому звертаюся до всіх відповідально віднестися, можливо, припинити поливу води. Розумію, що жара, розумію, що городину потрібно поливати, але буде незручно, коли містяни залишаться взагалі без води. Тому така ситуація в нас з водопостачанням. Все іншому пориви усуваються вчасно, комунальне підприємство реагує. Критичної ситуації по якимсь іншим мікрорайонам або якісь точечних немає ситуації. Ми частково замінюємо мережі, зокрема, сьогодні буде заміна часткової мережі по вулиці Промислова, тому що там вона вже прийшла в непригодність. Мережа 64-го року прокладена, сьогодні частково буде водопостачальним підприємством замінена дана мережа. По комунальному підприємству «Комунальник» продовжуємо нанесення дорожньої розмітки, зокрема пішохідних переходів. Центральна частина міста буде мікрорайон Машбут. Там, де ми вже усунули аварійну ямковість, ми наносимо дорожню розмітку. Люди уточнюють про розмітку на дорогах, чи буде лише пішохідні переходи, чи все ж таки дорожня розмітка, і коли встановлять бордюри в центрі, щоб машини не виїжджали на тротуар? По першому питанню, плануємо нанесення розмітки на пішохідних переходах, плануємо і нанесення осьових. Після проведення капітальних ремонтів, у нас в проектно-кошторисній документації ті капітальні ремонти, які ми передбачаємо, вони передбачають і встановлення нових дорожніх знаків, нанесення дорожньої розмітки. Я думаю, той підрядник, який буде виконувати ці роботи, тому що в комунального підприємства «Комунальник» немає відповідної техніки, відповідних засобів для нанесення дорожньої розмітки, зокрема осьових. У нас є тільки техніка, яка використовується для нанесення пішохідних переходів. З приводу встановлення бордюрів відповім, що цей проєкт, вже напевно в 50-й раз відповім, це проєкт «Велике будівництво», яким розпорядником коштів не є міська рада, не є виконавчий комітет, не є наше місто. На жаль, ми втручатися в проєкт «Велике будівництво» ми не можемо. Розпорядником коштів є держава, тому встановлювати бордюри за кошти міського бюджету або силами міського бюджету ми не будемо, ми не можемо. Ми сподіваємося все ж таки на відновлення програми «Велике будівництво» нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, але розуміємо, що в країні йде війна. Розуміємо, що є більш нагальні потреби, які потребують на Міністерство оборони, на Збройні сили України, тому навіть нелогічно, я не підпишу жодного документу там зі зверненням на президента або на уряд, або на обласну військову адміністрацію про відновлення програми «Велике будівництво». Я думаю, коли тільки настане час, у нас обов'язково відновиться дана програма «Велике будівництво» в нашому місті. Було запитання з приводу ремонту тротуару по вулиці Жовтневій. На сьогоднішній день, чесно скажу, не запланований тротуар по вулиці Жовтневій, зокрема біля обеліску. Ті ремонти, які заплановані у нас були, я вже озвучував. Дай Бог, у нас буде виконання бюджету по півріччю. На сьогоднішній день ми, на жаль, за травень місяць, сьогодні 1 червня, ми бюджет трішки не виконали, але по року ми його виконуємо. Я думаю, якщо буде у нас виконання бюджету в червні місяці, ми обов'язково заплануємо максимум робіт, які потребують місто. Але наголошу, що ми не чарівники, ні я, ні депутатський корпус. На жаль, у нас нема повного ресурсу того, щоб закрити всі потреби міста. Я вдячний кожному підприємцю, який платить податки, тому що сьогодні ми бачимо, і я з задоволенням спостерігаю, що місто потихеньку розвивається, місто встає з колін.
люди посміхаються, тому я задоволений тим, що у нас відбувається в місті. На наступному тижні будуть продовжені роботи по усуненню аварійної ямковості. Продовжимо центральну частину міста, будемо переходити до інших мікрорайонів. Перелік вулиць є в управлінні житлово-комунального господарства, це буде мікрорайон Машбут. Багато-багато вулиць у нас заплановано на цей рік. Зараз у нас вже проходять тендерні закупівлі по капітальному ремонту нашого дорожнього покриття по деяким вулицям. Я думаю, на наступному тижні вже буде результат по першим вулицям. Це, зокрема, перша запланована вулиця Героїв Небесної Сотні, де критична ситуація з гладкобетонним покриттям. Ну і далі по списку, як я вже раніше озвучував, ми будемо продовжувати капітальний ремонт. Підприємство також займається викосом чагарників. Було запитання в минулому ефірі з приводу кладовища, яке на Чмиренка і на вулиці Трипільській, вже комунальне підприємство його прибрало. Гравське озеро на черзі, ми вже приступаємо до виконання робіт по покосу і по прибиранню Гравського озера. Продовжуються роботи по нашому центральному пляжу. На жаль, до 1 червня ми повністю не встигаємо, хоча вже більшість робіт ми вже зробили. Це прокладена і доріжка, встановлені ліхтарі. Вчора вже ліхтарі були заживлені до електромережі. Вже було освітлення. Звертаюсь до всіх, знову ж таки, з приводу того, що бережного ставлення до міського майна. Це не моє майно, ні чиєсь особисте, це міське майно. Тому звертаюся до всіх. Ви бачили позавчора публікацію про те, як повідпочивали, скажімо так, наші мешканці нашого міста. Сьогодні, я думаю, ми оприлюднимо камери відеозапису, тому що люди так і не прийшли, так і не прибрали своє місце відпочинку. Ми встановимо, звичайно, на тих місцях не було відеокамер спостереження. У нас відеокамери стояли на алеї Сакур. Думаю, протягом тижня ми встановимо камери відеонагляду і на даній ділянці пляжу. І будемо бачити своїх героїв, все місто побачить, хто як відпочивав. Сьогодні управління житлово-комунального господарства займається пошуком відеозаписів з камер відеоспостереження. Вже деякі відеозаписи є. Я думаю, ми зробимо в зручному форматі. Там не дуже чітко видно, але хто впізнає цих героїв, я буду вдячний, хто повідомить про такий, скажімо так, інцидент, який настався на центральному пляжі. Роботи там продовжаться, я думаю, що ми їх завершимо. Вчора відбулася сесія міської ради, у нас також заплановані роботи і по стадіону «Юність». Ви бачите, що там паркан в непригодному стані, ми хочемо замінити там паркан на новий зовсім, потім продовжимо, можливо, і ремонт тротуару, але це все в планах, в перспективах, поки що оголошувати цього не буду. Аварійна трибуна стадіону «Локомотив» приймається, також займемося. Вибачаюсь, випустили, можливо, цей момент. Ми прораховували взагалі, скажімо так, частково, хоча б ремонт стадіону «Локомотив». Ну, дуже великий об'єм там робіт потрібен, тому що він в непригодному стані. На жаль, в цей рік ми не можемо його виконати, не можемо його зробити. Але трибуну, розумію, що вона аварійна, приймається. Ми, управління ЖКХ, прорахує з відповідним підрядником демонтаж цієї трибуни, щоб хоча б там не сталося якогось, не дай Боже, лиха. Питання, яке було поставлено, це рейс автобусу номер 30, додати на вихідних. Запитання приймається, поговоримо з перевізниками, тому що дійсно, я і сам, коли об'їжджаю місто в вихідні дні, бачу, що людей дуже багато на зупинках стоїть і автобуси переповнені. Тому з перевізниками проговоримо це питання. Було запитання з приводу надання приміщень для безпритульних тварин, скажімо так. Ну, у нас є співпраця з громадською організацією «Хвіст». На сьогоднішній день у нас вже ми надали в оренду приміщення в районі станції Шевченка. Я думаю, що спільними зусиллями з громадською організацією, я хотів би подякувати керівнику громадської організації, яка відповідально відноситься, вона виграє гранти, вона залучає кошти сторонніх організацій. Я думаю, що і депутатський корпус підтримає мене і громадську організацію в подальшому виділенні коштів на безпритульних тварин. У нас виділені кошти на стерилізацію безпритульних тварин, але, на жаль, немає у нас ні приміщень, немає ні таких притулків так званих, немає поки що у нас в цьому питанні сміла просідає. Тому поки отака ситуація, яка є. Я хотів би озвучити, ми вчора виділили кошти на встановлення 4 майданчиків. Один невеличкий майданчик, це буде встановлений на вулиці Ржевській, як я наголосив. Потім в парку РПЗ буде встановлений також дитячий майданчик, передбачені кошти. В мікрорайоні Богдана також передбачили кошти на встановлення дитячого майданчика. І 4-й майданчик у нас, будинки сімейного типу,
по вулиці Громова знаходяться. Позавчора ми вітали дітей з прийдешнім святом, сьогоднішнім уже святом, Днем захисту дітей. Тому там буде встановлений четвертий майданчик, тому що там проживають дітки, яким я особисто пообіцяв, що буде встановлений майданчик. Тому я думаю, протягом наступного місяця, після проведення відповідних процедур тендерних закупівель, будуть встановлені дані 4 дитячі майданчики на території нашого міста. Я традиційно хочу подякувати Збройним силам України, силам оборони нашої держави за те, що бережуть наш спокій. Ми сподіваємося як найскорішу перемогу. Ми віримо в контрнаступ, ми віримо в президента, ми віримо в ЗСУ. Слава Україні! Україна обов'язково переможемо. Все буде Україна!